Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри! Ми з вами продовжуємо сьогодні читати Євангелія від Луки та послання святого апостола Павла до Ефесян. Сьогодні, нагадую, 3 жовтня. Отож, почнімо Євангеліє. Ісус, починаючи своє служіння, був років 30 і був, як думали, сином Йосифа, Ілі, Матафата, Левія, Мелкі, Яная, Йосифа, Матафії, Амоса, Наума, Хеслі, Нагая, Маафа, Матафії, Шимі, Йосифа, Іуди, Іоанна, Реша, Зоровавеля, Салафіїла, Нері, Мелкі, Адді, Косама, Елмодама, Ера, Ісуса, Іліазера, Йоріма, Матафата, Левія, Симеона, Іуди, Йосифа, Іоанна, Єліаким, Еліакіма, Мелеа, Майнана, Матафії, Нафана, Давида, Єсея, Овида, Вооза, Салмона, Нахшона, Амінадава, Арама, Хасрона, Переса, Іуди, Якова, Ісаака, Аврама, Фари, Нахора, Саруга, Рагава, Фалега, Евера, Шели, Кайнана, Арпахшада, Сима, Ноя, Ламеха, Мафусала, Еноха, Яреда, Малелейла, Кайнана, Еноса, Сифа, Адама, Бога. Ісус же, сповнений Духа Святого, повернувся від Йордану і водив його дух, у пустині. Читаємо і апостол. Браття, наповнюйтесь Духом, дякуючи завжди за все Богові і Отцеві, в ім'я Господа нашого Ісуса Христа, підкоряючись один одному в страху Божому. Жінки, коріться своїм чоловікам, як Господові, бо чоловік є голова жінки, як і Христос – глава церкви, і він же спаситель тіла. Але як церква підкоряється Христу, так і жінки своїм чоловікам у всьому. Чоловіки, любіть своїх жінок, як і Христос полюбив церкву і віддав себе за неї, щоб освятити її, очистивши водяною купіллю через слова. На цьому все. Боже вам благословіння на грядущий день. До зустрічі вечора.